посчитали, порахували стоїмость цього крісла. За 6 місяців швидше ви не зробите, якщо ручна робота, мисливське крісло. Значить, таким спеціалістам вони платять в місяць 5 тисяч євро. От вони посчитали, 5 на 6 місяців, виходить 30 тисяч, це вони тільки мають віддати на зарплату тому, хто создає. Гуманітарну допомогу привезли міськвиконком. І вони попросили, покажіть що-небудь то, чого ми не бачили. Монастирі, церкви, у нас все є, ми це все бачили. А одна людина знала, що у мене є галерея. Позвонили, якраз був вдома, чи можна приїхати. То, я кажу, можна, нехай приїжджають німці. То приїхало 2 мінівена німців. То вони, коли вони подивилися цього крісла Орел, то не один німець не сів. Каже, ми недостойний, щоб сісти навіть в це крісло. А уходили сльози на глазах і гладили його. Це як сказати, там всередині сейф, ззаді відкриваєш дверку, і там весь механізм зборки. Там без металу не обійдеться. Да, крила дерев'яні, але всередині да, є механізм металічний. Тобто ви його можете розібрати і транспортувати да. В розібраному вигляді, так? В течение 30 хвилин він розбирається і можна транспортувати хоч куди. 2,5 роки я його создавал.